ty, bo to zaraz arma za życia jest prawie słowo. Immediate assistance. We won't hold out for more than three. Внимание, противник! Mam czyno puza wyniesie. Aj! Odle! Szok tebe! Mokaj się!
Hey, bro. Скільки то усього про неї чула, бачити до пуття й не бачив. Щось конкретно не пременеться, погодка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла. Та й завтра 100% ще підозріліша. Дулю тобі! Хлопці, не розслаблятись, можна перепочити трохи. Щоб тебе... Здоров був, брате! Ти щось розказати значить, хотів? Ей, партій, тут нема розуму, значить недоумок або долговець. Зону під контроль, обалдеть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого стараються? Получай гранату! Ух, юб!
Вали його сюди! Ух ти! От лай! Hole. Доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони подобатися. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло. Бракує дівок в лісі. Come on over! See you!
Вот ведь ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм по ящику зливать. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, ото зроблять, неначе півці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким падлюкам в уряді. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. На шиї первака доброго, щоб усіх вставило. О! Hey there! See you around. Та хай їм грець, ті кляті долговці вже запарились. Самі по-людськи не живете, ну то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, пана таки чортай. По-людському жити не давали. Що тут почалося? Довг, цей довбаний курва, вояки, скоти, лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Нє, все треба під себе підняти, все курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіоти. Дістатися б до Прип'яті, скільки то всього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Вони, значить, ідеї, партії. Тут нема розуму, значить, недоумок або долг. Зону під контроль. А балки, з автомат. То знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені все оздоїло, господи. А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Надто сі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться.
слухаю тебе. Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна калама і кайфоломщики тобі. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. О! Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна калама і кайфоломщики.
бракує дівок в лісі. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живемо. Добраться би до Прип'яті. Столько всего про неї слышав, а видеть толком і не видел. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. Ой.
хочу додому, гори на полонину. Там клімат для здоров'я корисний. А тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили довго. Ці бандюки, звірина тупа. What's up, bro? Wonder again. Next. Take care and stay healthy. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Sup? Later. Як воно завжди виходить, тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу пізно знає, яка тяця стоїть. Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна калама і кайфоломщики. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Дол, цей довбаний курва вояки скоти лишили б уже зону в спокої. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Нє, все треба під себе підняти, усе курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіоти. Добраться бы до Припяти. Столько всего
что про нее слышал, а видеть толком и не видит. Wonder again. Stay out of trouble. Страшно ж мені на білому світі жити. Нащо я тільки з мамчиного пуза виліз? Та хай їм греть, ті кляті довгості вже запарили. Самі по-людськи не живете. Ну то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чорти. Повторити, бо то б зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Hey there! See you around! То знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені залатує. Ні, ну який з нього сотник? Ну який сотник? Фуфло одне, але ж із шкіри прекся, все б йому команду. І особливо наверх спеці боїться. Ото йшов без контору менеджера, що в армію на контракт. Дочі, ото його в армію йому якраз і... Та хай їм греть, ті кляті довговці вже запарили. Самі по-людськи не живете, ну то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чортові.